Чергова фаза наступу з боку Російської Федерації все ще можлива, про це заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. За його словами, на території Донецької та Луганської областей немає непідпорядкованих Володимиру Путіну терористичних банд. Представник силового відомства зазначив, що між бойовиками точиться боротьба за сферу впливу, але все одно вони підконтрольні російському президенту.